Доброго дня, друзі і наші глядачі. Сьогодні ми в Дарницькому управлінні поліції. До нас звернувся мешканець Дарниці, в нього викрали автомобіль. Але вчора він телефонував, кримінальне провадження не відкрито. І ніяких заходів розшуку не було застосовано. І от з нами представтеся. Крижанівський Петро. Коли у вас викрали автомобіль? Четвер ночі, якби так, десь в другій годині ночі і десь до п'яті, десь так. Ви викликали поліцію? Так, да, викликав, приїхала дежурна, вони подивились, сфотографували техпаспорт. Техпаспорт сфотографували. Сфотографували права, я розписався і все. А потім... пояснення брали у вас якісь? Ну, якого цвіта машина, ну таке, що візуально можна розділити. Це і в техпаспорті вказано. Да. Щас, зараз ми зайдемо в райвідділок, поспілкуємося з начальником райвідділу, з'ясуємо, чи відомості внесені в ЄРДР, чи відкрите кримінальне провадження і які заходи розшуку були прийняті. Да. Так, ми до Чернишова. Зараз ви бачите, тут ёлочки, підготовка до Нового року. Тут газета головного управління, фамілія як? Новіков Сергій. Новіков Сергій хоче до нашого начальника, до чому хочу. Ну, показав мені, що краса. Газета... Газета «Наша версія». «Наша версія». Да. Не, хочу просто. А з якого питання хочете просто? По викраденню автомобіля. По викраденню автомобіля. На якому поверсі? Хорошо. Чекайте, що до дежурного завону може нас прийняти чи ні? На якому поверсі він знаходиться? Я вам кажу, чекайте, що дежурний дасть добро вас пропустити, я вас пропустив. Представники преси, надіявши просвідчення, мають право безперешкодно. Чекайте. Уважаю, чекайте, я кажу, ще раз. Я вам ще раз об'ясняю, начальник зараз дежурний дасть добро, будь ласка, я посвідчу. Чого ви переступаєте мої діяльність? Тому що в мене робота така, я тут на першому посту. Онищук, Дмитро Ігорович. Така посада. Посада блести. Поліцейський. Чекайте. Чому ви без форми? А? Чому ви без форми? А чому ви без форми? Що ви там? Ви ще балаклаву водіть. Я вам сказав, дежурний дасть добро, ви зайдете. Пишіть заяву, відкрою. Ні, я зараз зайду, пускай люди пишуть заяву. Дежурний дасть добро, чергове, ви зайдете. Так я вас пропустити не можу. Ви порушуєте закон, 25 статті. Дежурний мені добро не давав. Я на роботі. Закон. Я керуюся не дежурним, а законом. 25 стаття. Я вам ще раз скажу. Журналіст має право безперешкодно. Дежурний дасть добро, ви зайдете. Проходити в державні установи. Дежурний дасть добро, ви зайдете. Та у вас тут часна лавочка яка там. Дежурний дасть добро, ви зайдете. Не так все просто. Та, звісно, ні. Отак вони працюють, отак вони все вносять і роблять. Thank you.
Доброго дня. Можна до вас? Як? По посвідченню, як завжди. Так як вихідний? Поліція ж без вихідних працює. Ну ми по срочному питанню, по іменно по вашій службі. Ну, тут срочні якби діла. От, поліція не працює, люди звертаються, приходять, і ми прийшли з'ясувати. Опять порушення закону, да, от этот чоловік нападав на мене. Правильно зробив. Ну як, що значить правильно зробив? Я можу застосувати. Там нічого не буде. Засоби самозахисту, от дивіться, яке питання у нас. У людини викрали автомобіль, він написав заяву, ну, на нашому районі. Ти вже нескільки днів не будеш? Коли? В четвер, ну, ночі, якби так, десь був. Який автомобіль? БМВ 525, чорного цвіту. Так. Визвав поліцію, так. Приїхав, ну, як дежурний автомобіль, поставили, якби так. Записались, фотографували, все, потім приїхали слідчі. Я їм все об'яснив, теж заяву нам підписали, і вони віддали номер 949-28 узнавати, чи, ну, кримінальне провадження. Да. Ну, коротше, це в четвер було, ну, як в п'ятницю утром було. Тобі ж я був перезвонив вечором, кажу, що там прийняли. Ви скажіть, що ви конкретно хотіли? Ніхто не відкрито. Кримінальне провадження? Так, і ніхто не це. 100% кримінальне провадження є. Ну, 949. Коли це було? Четвер? Ну, в п'ятницю утром, мабуть. А? В п'ятницю утром, до 4 години. Зараз. Зараз скажу. Чи, ви не знаєте, коли у вас автомобіль вкрали? Ну ж. Ви прийшли, навіть не підготувались. Навіть не розумієте, чому ви зараз. Як ви поставки не ставили? А? Ні, як так... Ну, по номеру вже, ви можете номери ЄДР? Можна, звісно, да. Всю можна. Ну, нам же ж... По телевізору розказують, що Київ злочинник упала, вона може не впала, а... Да ні, діло в тому, що, ну, так, там, вона ж не, ну, не перекручують факт. Якщо там кількість совершених уменьшилось, а розкриваємость, допустим, ну, по дальнице, я можу сказати, ну, поки у нас більше всього угонів і саме худша розкриваємость іменно по угонам автомобілів. Ну, в цьому плані присоединяються всі мероприятия. Ситуація в этом плане улучшилась. Как ваша фамилия? Крижановский? Крижановский Петро Григорович. Хотів узнати номер ЄРДР, або не повідомили, хто слідчий і який... Телефон ваш. 067-788-5260. Когда было? 21-го? С 21 на 22. Ну, ночью тоже все такое. Алло, Александр Анатольевич, Крижановский Петр Григорьевич, 21 числа была кража БМВ у него. Пусть Сиранов зайдет, ознакомит его там, я не знаю. Если надо, допросит его, если надо, даст ему постановление про лечение в качестве потерпевшего и даст ему номер ЕРДР. Человек волнуется, переживает. Тут уже 3 дня прошло, где автомобиль взял журналистов, пришел. Сейчас придет следователь. Ну, то есть, а следующий, если есть ЕРДР, есть следующий. Есть ЕРДР, в течение суток носится вся информация. Ну да, мне сразу сказал, я вечером перезвонил. То есть, если вам не сообщили, то может просто не успеть. Не, так и дело не в том. Я вечером перезвонив і сказав, що в течение 24 часов буде кримінальне провадження. Я вчора вечором перезвонив, бо там сложилась ситуація. Ні, і що, мені дежурний сказав, що ніхто нічого не відкрив. Кажу, спасибо, я завтра прийду. Ну так. Думаю, все, я якби перезвонив. Зараз вам будуть. І посовітуємось. Ти вже будеш знати, хто свідчить, і да. Будеш якби... Да, туди, чи приймаються. Чи не йду, чи не найду. Ну, начальник управління, ти бач, приймає завжди, хоч і вихідний. Ну сьогодні взагалі вихідний день. Якщо там якісь організаційні мероприятия, ми готуємося там і к концу року, то
официально во всей стране выходной. Милиция не исключение. Просто люди выходят здесь, сейчас выходят, потому что не успевают. Потому что жертвуя своим выходным, все работают, наше дело. По-другому у нас не получается. Восьмичасовый рабочий день – это не для полиции. Не, ну понятно, мы тут же говорим, верим, надеемся на то, что новая полиция бы так... То есть, где останавливают, везде они не бачат, вернее, там, и так они уже не бачат. Это же слишком она надо для того, где mm-hmm. там заходы рушатся. И вона же мечена машина. Мечена? Да. Я же ему объяснил, сказал, чтобы ее машины покрашены, и дочь пришел, и ты будешь там перешкодить. Це вона, вона каже, резонанс ми кинемо і подивимося по камерах. А слідчий, це вже ви викликали, так? Ну, десь приїжджали ви? Ні, то приїжджали слідчий, вже активна група. Це не обов'язково буде тут слідчий. Виїжджав один, мав внести другий, а розслідування буде поручено третьому. Там узко спеціалізованому слідчий, який займається. Откуда вас узнали? Ну, сосед, это близко 4 я в дворе. Потому что возле вас стоит никто и даже не живет. А там же машина, машина старенькая. Ну, 90 года. Что, кому она нужна? Ну, уже надо. Машина. Значит, ну, я так же старую, так. А покупать еще будет две.